Ісус нагодував тисячі людей двома хлібами і п'ятьма рибами. Сьогодні Бог продовжує використовувати малі речі, які ми маємо, щоб робити неймовірні справи для потребуючих. З вами програма Інсайт. Про благодійну організацію, яка опікується 80 домами для бездомних в південній Англії та Уельсі, і яка народилася, дослівно кажучи, з нічого. Ми поговоримо з її засновником та служителем діяконом Джоном Проктором. Я дуже радий, що ви сьогодні з нами. Дякую, що прийшли до нас в гості. Оресте, я радий, що ви мене запросили. Ви приїхали з Великої Британії, а ми знаємо, що це досить секуляризована країна. З якими викликами ви зустрічаєтесь у Великій Британії? Ви праві, вона стає все більш і більш секуляризованою. однак християнські церкви мають міцні традиції? є багато викликів, з якими ми стикаємося. Наприклад, ми не маємо права оголосити набір християн на місіонерську роботу, якщо при цьому не можемо довести, що цю роботу здатні виконувати лише християни. Тому більшість робіт, які ми пропонуємо, є служіннями, щоб кожен міг долучитися. Центральний уряд підтримує позицію церков. Більшість проблем стосується місцевого рівня. Інший тип проблем пов'язаний з тим, що християнська модель суспільства кардинально відрізняється від секуляризованої моделі. Особливо гостро це стосується сімейного життя, яке тепер не має чіткого визначення. Ми більше не маємо батька, матері і дітей. Ми маємо дітей з декількома різними батьками. Ми маємо людей, які взагалі не одружені, або сім'ї одиноких батьків. Ми маємо одностатеві шлюби. Ми повинні працювати над цим зараз ви бачите, що інститут сім'ї знаходиться зараз під великим тиском у вашій країні, якщо я правильно вас розумію? Так, сім'я потерпає від великого тиску, і велика дискусія зараз точиться між церквою та урядом. Що ж з сім'єю? Що ми можемо назвати сім'єю? А які відмінності є між різними християнськими деномінаціями у Великій Британії? Між ними панують хороші взаємини чи ні? Я знаю, що вони відрізняються у різних місцях країни, але попри це все між християнами є міцні і хороші стосунки. Це через проблему атеїзму чи є інші причини? Ні, я не думаю. Насправді ми тяжко працювали протягом останніх 30 років над розбудовою цих стосунків і зв'язків. Ви є дияконом, а також належите до екуменічної харизматичної спільноти розкажіть, будь ласка, більше про свою спільноту. про своє служіння та служіння вашої спільноти. так. Моя спільнота є екуменічною, Завдяки цьому ми маємо екуменічний дух. Що б ми не робили? Ми відкриті на те, щоб робити це з іншими християнами. Ви належите до католицького харизматичного руху, наскільки я розумію. Так, ми прийшли у спільноту через католицький харизматичний рух, і ми б хотіли, щоб наша спільнота була і екуменічною, і харизматичною. В місцевості, де ми живемо, ми залучені до різних справ у католицькій парафії підготовки до хрещення першого причастя шлюбу. Ми також працюємо з іншими священниками, які допомагають нам. Ми запрошуємо інші спільноти до співпраці з парафіями. Думаю, для українців ваш досвід є добрим прикладом, як залучати усі спільноти, не лише харизматичні до служіння на парафіях. Як і коли ви запізнали харизматичний рух, і чим займаєтесь безпосередньо ви? Я Народився у римокатолицькій сім'ї і завжди був задіяний у церковному житті. Однак я думаю, що ходив до церкви через звичку та дисциплінованість. Але коли я одружився, священик на парафії, до якої ми почали ходити, запросив мою дружину прийти на молитовну зустріч, тому що побачив, як вона брала книжку про харизматичний рух у бібліотеці цієї парафії. Вона нічого не знала про цю книжку, просто у неї була кольорова обкладинка. І він сказав Бери свого чоловіка. Ось так все почалося, хоча я й не хотів іти. Це був початок нашого знайомства з харизматичною відновою на шостому місяці нашого подружжя. Дивовижно, проте моя подорож у харизматичну віднову просувалася значно швидше ніж у моєї дружини. що було дивним, бо вона мене втягнула в це. Вже в перший рік ми вели молитовну групу з 50 людей. Священник попросив нас вести цю групу один вечір на тиждень. Скільки людей зараз налічує ваша спільнота? у нашій спільноті зараз 17 учасників. Як ви вирішили стати деяконом? Чому? через відчуття, що це покликання від Бога. Коли я починав, то розумів, що це дуже складно мати якийсь вплив у церкві. Я Слухав, що говорить мені мій розум. Якщо ти підеш і приєднаєшся до них, то зсередини матимеш якийсь вплив. Це була довга дорога. Я є дияконом вже 30 років. Коли і як ви зустрілися з Христом особисто? Як я вже казав, я був католиком все своє життя. Але особисті стосунки з Ісусом розпочалися після хрещення Святим Духом, яке я досвідчив через деякий час після того, як долучився до молитовної групи. Я пригадую, це було якраз перед п'ятдесятницею. Я почав досвідчувати, що писання може промовляти до мене особисто. Яке найбільше чудо ви досвідчили у своєму житті та служінні? Я маю сказати, що досвідчив дуже багато чудес у своєму житті з часу навернення? я пережив неймовірне зцілення мого хребта. Та я припускаю, що справжнє чудо це служіння нашої спільноти. Коли ми формували спільноту, то отримали особливе слово від Бога. Зробіть гостинність своїм особливим завданням. Ми назвали спільноту Ала що іспанською означає я буду хвалити? і коли ми переїхали до іншого міста, баптистський служитель зателефонував мені і запитав «Джоне, чи взяв би ти одного бездомного чоловіка, щоб він пожив у тебе? Я був трохи шокований, і запитав його у відповідь: чому ти мене питаєш? Бо ти належиш до християнської спільноти, і це те, що мають робити християни. Я не мав слів, тому що не був впевненим, що наша спільнота має цим займатися. Проте я знайшов в собі сили, щоб сказати так. Тоді він сказав, що цей чоловік є алкоголіком та бродягою. Я подумав собі, що моя дружина не захоче миритися з цим. Тож я запитав його, чи він належить до християнської спільноти або церкви. Чому ж тоді він не візьме цього чоловіка? Той відповів, що вони турбуються про цього бідолаху вже протягом двох років. Але ніхто надалі не готовий цього робити. Отож, цей чоловік прийшов пожити до нас в моєму будинку з моєю сім'єю. Я почав бачити, що він був таким же, як усі ми, але хворим. Він цінував сімейність, яку ми створили разом. Він жив з нами протягом декількох років, а потім пішов. Потім у нас жила вагітна дівчина, яка лікувалася від нервового розладу, в той час як її чоловік сидів у в'язниці. Згодом ми зрозуміли, що більше так не можемо, і почали молитися, щоб Господь показав нам інший шлях для служіння цим людям. Ви заснували благодійну організацію, чи не так? Так. Чи могли б ви розказати нам про цю організацію а також про заходи, які ви організовуєте? Добре, Після того як ці люди пожили з нами, ми зі спільнотою вирішили зробити крок назад та молитися за Боже ведення. Ми знали, що не можемо більше продовжувати той шлях, яким йшли досі. Якось одна людина із нашої спільноти прийшла, щоб пожити в нашому домі. Одного ранку я спускався на молитву і побачив, що вона була вся в сльозах. Я не розумів чому, і розповів їй сон, який мав тієї ночі, в якому Господь сказав купити будинок для потребуючих людей. Тоді вона почала плакати ще сильніше. Зрештою, я запитав: що трапилося? Вона відповіла. Господь цієї ночі сказав мені дати тобі 40 тисяч фунтів на купівлю будинку. Це було чудо. саме тоді. Ми створили організацію. Тоді у спільноті нас було лише п'ятеро. Ця організація опікувалася домами для бездомних, для людей з інвалідністю. проводила навчання для молодих людей. Ми розпочали з одного будинку, а зараз маємо 80 повсюди у південній Англії та Уельсі. У нас працює близько 200 працівників. Багато з них не були християнами. Ми також маємо 350 волонтерів. більшість з яких є християнами. Як ви справляєтесь з усією цією роботою? Що ж, це питання належної організації роботи і готовності делегувати іншим людям. Ми маємо гостювий дім в нашій спільноті, яким керуємо. Наша власна сімейна справа це школа медсестер. Ми маємо сім таких шкіл. Моя дружина створила власну школу медсестер. Вона є директором нашої благодійної організації. Як деякон, я постійно задіяний у служінні в різний спосіб. Я також чув про одну подію, яку ви організовуєте щороку. ви спите на вулиці, щоб привернути увагу до проблем бездомних людей. Чи можете розказати нам більше про цей захід? Так, протягом 10 років, у місті, в якому ми живемо, Солсбері, ми ночуємо при монастирі собору. Це дуже допомагає збирати кошти для праці з бездомними. Але особливо це сприяє усвідомленню молодим поколінням проблеми бездомності. Вони починають брати на себе відповідальність та обов'язки щодо цих людей. Цей захід збирає близько тисячі людей кожного року. І ви спите прямо на землі так. На камінні ми відмовляємося від надувних ліжок, тому що хочемо, щоб люди пережили справжній досвід, наскільки це можливо. Але ми завжди кажемо: якщо ви зробили це однієї ночі, не думайте, що ви зрозуміли проблему бездомних. Ви також маєте молитовне служіння на своїй парафії. Розкажіть про нього детальніше. Коли я побачив сестру Брідж Маккенно, котра молилася за мене 30 років тому. Вона сказала мені дві речі. Я хочу, щоб ти молився за розвиток служіння проповідування та служіння зцілення. Я сказав їй, що я не хочу дуже служіння проповідування. І Її відповідь була: я не приїхала сюди сперечатися. Священник, на щастя, поїхав у цей час у відпустку. Він думаю, цього не оцінив би. На парафії ми кожного тижня, кожної п'ятої меси покладаємо руки на людей і молимося за зцілення. А як щодо вашої сім'ї, ваші діти і дружина є залучені до служінь у спільноті? У мене четверо синів. Найменший захотів жити вдома зі мною. Наступний син трохи старший, одружений, та має четверо дітей. Тобто, я маю чотирьох внуків. Вони живуть в Ірландії. Він був задіяний у спільноті і керував молодіжною групою, коли жив з нами. Мій наступний син одружений, але в сепарації зі своєю дружиною, і ми не знаємо, як ця ситуація вирішиться. Мій найстарший син є геєм і також одружений. І це я те, з чим я особисто борюся в силу моєї віри. Але я усвідомив, що до кінця моїх днів він залишається моїм сином. Любов до мого сина має йти попереду. Я не повинен приймати, що те, що він робить, це правильно, але я повинен любити його таким, яким він є, і продовжувати молитися за нього. Він є дуже добрим сином, він ходить до церкви, він прагне бути католиком, але він не може цілком прийняти навчання церкви. Я думаю, він житиме своїм життям, а я продовжуватиму любити його, підтримувати його, тому що Бог любить усіх людей. Немає винятків для Божої любові. Отож, я знаю, що Бог любить його. Церква робить акцент на гріхах з сексуальної сфери. Але зрештою, ми маємо багато людей у нашій церкві, які є святими на молитві, а на практиці тією ж мірою грішними. Мій син є в одностатевих стосунках довгий час, маючи зобов'язання зі своїм партнером. Натомість багато людей у церкві, хто є у шлюбі, мають коханок чи таке інше. Я думаю, ми маємо показувати їм любов, але ми не повинні погоджуватися з цим. Мій син був дуже відважним, коли він оголосив нам цю новину. Тату, якщо ти хочеш вигнати мене з цього місця і не запросиш більше додому знов, я прийму це. І я відповів: ні, ти мій син, я не можу цього зробити. Я завжди тебе любитиму, але я не погоджуся на це. Я не скажу, що це правильно. Чи він сприймає своє життя як життя грішника? Ні, він не сприймає це як гріхом у своєму житті. Він бачить любов, яку має. Він каже, що відколи себе пам'ятає, завжди знав, що був геєм. Це не було рішення, яке він прийняв, будучи підлітком чи щось у цьому дусі. Він сказав: усе моє життя мене приваблювали чоловіки, а не жінки. І яка була перша реакція, коли ви почули це від свого сина? Схожа на вашу. Я думав, як сказати, що сказати. Я чув біль у його голосі, коли він говорив нам це. Я знав, що буде важко. На вашу думку, як ми, християни, маємо реагувати на такі гріхи, як гомосексуалізм? яким чином ми маємо ставитися до цього? бо з однієї сторони це є гріх, і вчення церкви, і біблія каже дуже чітко, що це гріх. З іншого боку, ми маємо любити цих людей і маємо знати, як їх любити. На вашу думку, як поєднати усі ці речі? З однієї сторони гріх? З іншої любов, а ще з іншої. Як їм допомогти? Що ж, ми маємо йти за вченням церкви, але церква також вчить нас. Ми всі божі діти, і вони є ті, кого ми маємо любити. Ми повинні ставитися до них нормально. я думаю, що проблема в тому, що вони бачать, що ми відкидаємо їх. І якщо ти почуваєш себе відкинутим, ти ніколи не ввійдеш у стосунки. Папа Франциск сказав: ми маємо поширювати милосердя. Але якщо ви хочете, щоб люди поділяли вашу віру, ви не можете просто казати: ось це книга правил. якщо ви підпишетесь під ними, тоді можете приєднатися. Перш за все, вони мають побудувати стосунки з Ісусом. І через їх будування, ми надіємося, вони зможуть стати готовими прийняти благодать і здатними бачити своє життя таким, як Ісус його бачить, і як Біблія показує. З мого досвіду я знаю чимало геїв, котрі не відкидають мене через моє служіння в церкві і є раді бути моїми друзями. Вони знають щонайменше те, що я поважаю їх і намагаюся не осуджувати. Я залишив суд для Бога. Я погоджуюсь з вами, що на початку ми маємо приймати цих людей і поважати їх. Але я думаю, що має бути момент, коли нам слід сказати їм, що це гомосексуальна активність, це гріх. Якщо вони хочуть бути з Богом, вони мають відмовитися від цього. Вони всі знають це. Вони всі знають це будь-хто хто виростав при церкві, знає про це. Вони знають, що церква вчить, але вони не бачать цього у такому самому світлі, як ми. Вони фокусуються на писанні, де Ісус говорить про любов до всіх людей. Тож ми не можемо сказати: я даю тобі два роки, щоб змінитися. Ми маємо молитися протягом всього життя. Дуже дякую, Джоне, за ваше ділення, вашу щирість. Надіюсь, що ваше ділення допоможе багатьом людям зрозуміти більше про Бога, про Божу любов. Служіння і реальну ситуацію, з якою ми стикаємося у світі.